Друзі, вітаю! Давайте говорити про важливі речі. Про те, що дійсно треба обговорити, вивчити і зрозуміти, як це долати. Будемо говорити про те, чи програли ми інформаційну війну ворогу, чи хворе у нас психологічне суспільство, що у нас з комунікаційними стратегіями, і чи не їмо ми один одного в емоційному і в форматі несприйняття один одного майже на рівні ворожнечі. Про все це та інше будемо говорити з журналісткою, дослідницею комунікаційних стратегій, доктором наук Тетяною Трощинською. Пані Тетяно, вітаю вас. Вітаю вас, пане Бориславе, дякую за запрошення. Дякую, що знайшли час і можливість. Скажіть мені, будь ласка, чому взагалі ворожі наративи, попри свою абсурдність, попри взагалі якусь трешевість, сприймаються багатьма українцями та поширюються ними? Це ознака відсутності інформаційної політики, чи наративи ворога краще упаковані в сенсі, які сприймаються людьми? Чому, наприклад, інформація про героїв, які зробили неймовірне для того, щоб врятувати ТЕС при підтопленні, менш розповсюджена, ніж те, що, наприклад, якісь фейки і вброси, що це ж, може, і Україну обстрілює, а може, навмисно не збивають ці ракети та все інше, де через невігластво влади, а от навмисно, щоб люди погодилися віддати Донбас. Що не так з інформаційним простором? Ми програємо його? Ми в складній ситуації. Я дуже боюся слова програш, тому що я завжди працюю з конкретними даними. Для цього мені треба виміряти. Там більше того, там менше того. Я намагаюся не говорити дуже гучними заголовками. І зараз розширую нашу аудиторію, тому що минулого разу, коли ми там тижнів 3 тому говорили з Ларисою Волошиною на схожу тему, трошки інше було, звісно, тоді такий порядок денний та інші теми. Але якусь частину людей я розчарувала, тому що всі писали: ой, вона пояснює і заспокоює. Люди хочуть труситися і тригеритися, принаймні якась частина. І коли ти починаєш пояснювати і заспокоюватися, ти когось заспокоювати, ти когось можеш розчарувати. Тому я морально готова до цього. Давайте спробуємо тоді все розплутати. Принаймні якусь частину точно. З одного боку, ми чудово розуміємо і знаємо, і це, напевно, не новина, що ворог, працюючи з тим, що у нас так не люблять або люблять називати ІПСО, психологічними операціями, операціями впливу, там можна різні терміни вживати, використовує реальні проблеми. У нас є багато реальних проблем, вони були до війни, до широкомасштабної, я маю на увазі, та і ще раніше. Є якісь проблеми, які там довго вирішуються, або не вирішуються реформами, або ці реформи не доведені до кінця, або немає суспільного запиту навіть на цю реформу, і так далі, і так далі. І те, що ворог користається реальними проблемами, це факт. Те, що бракує освіти або просвіти, я теж з вами згодна, але це не якась така панацея, тому що ми чудово розуміємо, що є люди з високою освітою, які можуть поширити такий фейк і елементарний, про цих шестипалих воїнів, чи 3 братів, яких ніхто не привітав, і може бути людина із середньою спеціальною освітою, яка чудово робить свою роботу на своєму місці, я не знаю, світло повертає в будинки українських громадян, і при цьому їй навіть до тих фейків руки не доходять, і не буде людина цим займатися. Тому тут з одного боку не все так здавалось би просто. З іншого боку, треба розуміти наш емоційний стан. Наш емоційний стан, і про це кажуть дослідження, що коли люди перебувають в такому постійному стресі, певні для великої частини людей когнітивні здібності, вони дещо похитнулися. Тобто, залежно від ситуації, від 20, є навіть підрахунки, від 20 до 40% інформації, воно може втрачатися просто. І ми більш емоційно реагуємо на якісь речі, і це природно. Але є ще один момент. Ми дуже лінійно сприймаємо окупацію. Нам здається, що окупація – це тільки коли ворог прийшов і обов'язково став зі зброєю біля твого будинку, або вигнав тебе з будинку, або, не дай Бог, сталися якісь інші речі, я не знаю, всі злочини, які Росія чинить, гвалтування, вбивства і так далі. Окупація у вимірі інформаційної війни, яку веде Росія десятиліттями, вона великою мірою спрямована на те, щоб бути в нашій голові, щоб жити у нашій голові. Тобто про що йдеться? Йдеться про те, щоб ми мислили, як хочеться ворогу,
ухвалювали рішення, як хочеться ворогові, реагували на певні події, як хочеться ворогові, чули якусь частину інформації, а іншу частину не чули і не вважали її важливою, як хочеться цього ворогові. І успіхи у нього є, без сумніву. Я можу вам сказати, що ви зараз фактично процитували так звану доктрину Герасимова, згідно якій, це відома доктрина Герасимова, яка була, якщо я не помиляюсь, оприлюднена ще в 2011 році, до речі, публічно про те, як ведеться війна, а росіяни вже тоді виписали для себе моделювання війни в гібридному форматі, саме гібридному. І вони якраз доводили, що війна повинна йти в інформаційному просторі, фінансовому просторі, а не тільки на полі бою. І, до речі, в емоційному форматі теж. Бо емоція – запорука того, що можна розхитати суспільство. Тому в мене запитання. Ну, якщо ми все знаємо, до речі, у нас вистачає людей, які є експертами як по гібридній війні, так і по комунікаціях, так і по інформаційній. Але переважна більшість сьогодні України, ну давайте так, це, я б називаю, от в мене є приятель Євген Магда, ми з ним називаємо це партизани. Це партизани, які б'ються на своїй ділянці фронту, але вони не організовані, не систематизовані, і держава від них відсторонилася. Є Ігор Соловей, який керує окремою структурою, яка повинна боротися з дезінформацією. Але якщо не помиляюсь, там в нього там десяток людей і декілька копійок на їх утримання. То це не важливо для держави, це не потрібно державі, чи просто сьогодні пріоритети геть інші. Чому запитую? Тому що на цей рік росіяни збільшили ще на 165 мільйонів доларів витрат на пропаганду корпорації Супутник. Це корпорація, я поясню нашим глядачам, яка займається пропагандою. Коли ви чуєте Russia Today, це корпорація Супутник. Коли ви бачите фабрики тролі, це корпорація Супутник. Коли ви бачите величезну кількість різних Соловйових, там Гаспарянів, інших, це все Супутник. Вони так працюють. Тому в мене запитання, чому це не в пріоритеті у нас? Бо це ж одна із головних цілей нашого ворога. Він навіть не ховає це. Він показує це в своїй доктрині Герасимова. То що робити? Це класне питання. Давайте його розділимо на дві частини. Перша практична, дуже коротко, а друга тоді вийдемо на більш стратегічний рівень. Дуже практична річ про цей супутник, або назвемо його так, ботогенерований контент, який формує наш ботогенерований емоційний стан, як суспільства. Він складається з трьох дуже простих показників. І я зараз їх назву, і можливо для якоїсь частини аудиторії хтось знає це 100%, хтось не знає, почує, це буде корисно, комусь буде байдуже. Всі люди різні, але ми повинні розуміти, що все те, що генерується нашим ворогом, воно спрямоване на рівень, амплітуду наших емоцій, на частоту і повторюваність. І третя така характеристика на створення великого масиву. Нам здається, що всі так вважають навколо нас. Там прибігли 150 ботів в коментарях, написали одне й те саме однаковими словами, а ми розуміємо, я думаю, що наша аудиторія то точно розуміє, що це не люди ручками пишуть, що це може там одна людина управляти там сотнями акаунтів або більше. І вони пишуть якусь, перепрошую, фігню, яка нас просто роздратовує, і нам здається, що мільйони людей так вважають. Це повторюється кожен день або там по 3 рази на день, тому нам ще більше здається, що люди так вважають, і це підвищує градус нашої емоції. Це дуже проста практична штука. Я думаю, що це знаю я, і я думаю, що це знає маса інших кращих за мене експертів і експерток, і це 100% мали би знати комунікаційні менеджери, припустимо, там десь ближче до президента чи офісу президента і так далі. І тут ми виходимо на вищий рівень. Якщо ми піднімаємося на вищий рівень, то що ми з вами отримуємо? У нас є політичні комунікації, це комунікації спрямовані на імідж тієї чи іншої людини, і тут цікаво, що це не лише президента Володимира Зеленського. В Юлії Володимирівни Тимошенко свої комунікації, а там в Дмитра Разумкова свої комунікації, а ще в когось свої комунікації і так далі. Але це політична боротьба
без виборів і без нормального наявного політичного процесу, бо у нас війна з одного боку, і відсутній якісний стратком, тобто це ті комунікації, які спрямовані на утримання нашої аудиторії, наших громадян і громадянок від імені держави Україна в більш-менш пристойному когнітивному і емоційному стані. І от цього в нормальному вимірі у нас, на жаль, не існує. І тому виходить така ситуація, яка у нас є. Ось, мені здається, що тут очевидно. Знаєте, є декілька моментів. Скажімо так, моя аудиторія дуже добре знає, що таке ботаферми. Я і робив відео по цій темі, і дописи пишу постійно. Навіть нещодавно робив допис, як трансформувалися порноботи. Порноботи, які з'являються під кожним дописом в Телеграмі, трансформувалися вже декілька місяців в політичних пропагандистів. І, до речі, абсолютно. Да, тому що контент. І вони просувають, і вони відчувають цей контекст, і контент просувають потрібний. Я бачив останнім часом Зелю геть, Юлю рятуємо і все інше. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, що ще колись Олександр Ольшанський мені сказав: Слава, я тебе вітаю, якщо проти тебе заряджають ботів, ти комусь заважаєш і хтось хоче досягнути своєї мети. Тут все зрозуміло, це був ще 2014 рік. Але зараз в мене питання в іншому. Я розумію, боти, все зрозуміло, але проблема в тому, що немає дійсно просвітницької діяльності з боку держави. На жаль, на рівні Тетяни Трощинської, Борислава Берези, інших людей, які займаються, скажімо так, захистом інформаційного поля України і займаються, ну, я, наприклад, ще і критикою влади займаюся, але я пояснюю, що відбувається, ми не можемо впоратися. У нас нема того ресурсу, у нас нема тої аудиторії, у нас нема тих можливостей. Якщо ми залишаємо все як є, то ми спостерігаємо повільне просування наративів ворога, при тому, що, давайте відверто, вони не завжди агресивні. От, наприклад, останнім часом порноботи, на які я звертаю увагу, пишуть такі речі: треба домовлятися, треба шукати, нас Європа кидає на штики Америки і Росії. Росія нам не ворог, нам Британія ворог. От це настільки помітно. І це, ну, фактично якраз меседжі, які вони просувають. Я відмоніторив близько 40 каналів топових блогерів, які не встигають інколи. Ми знаємо, як тільки з'являється допис, вони не встигають зачистити. Стандартні ботаферми відпрацьовують стандартні наративи. Але я не бачу взагалі українського наративу, який би перебивав це. Ну, наприклад, в Києві я чув декілька разів заяви про те, що це от, нас навмисно не збивають. І це, може, українці обстрілюють нас. Я таке чув колись на Сході. Я дійсно це чув. А зараз я чую в Києві, таке не може бути. Це ненормально. Це говорить про те, що російські наративи зайшли доволі глибоко. І зайшли в глибокий тил, в столицю. Гаразд. Декілька експертів кажуть, що в Київ велика кількість переселенців якраз з окупованих територій приїхала і привезли з собою свої фобії, переляки, шаблони і все інше. Але що відбувається? Ні, я думаю, що це не переселенці попривозили. Я це чула на Заході, на Сході, на півдні і на півночі, тому що людська природа недовіри до влади скрізь однакова. Можливо, через там якісь певні обставини десь когось можна більше розтригерити там, чи рознервувати, але це не від географічного місця народження чи розташування, народився ти в Чернігові чи в Тернополі. Тобто це чи там, я не знаю, в Краматорську. От, це, власне, не через те. Тут, насправді, а дозвольте, я зараз ще повернуся до порноботів, а потім ми вийдемо. Так? Чому я хочу зупинитись на цій темі? Тому що тут кілька таких моментів, які ви проговорили, і вони, в принципі, дуже важливі. Ви говорите про порноботів, а я кажу ще про якусь одну таку категорію, назвемо цю категорію, я її голубіці міра називаю, тому що це переважно жінки. Це жінки-інстаблогерині з величезними аудиторіями. Це можуть бути це реальні люди. Це реальні люди, це не боти, це люди з величезними аудиторіями, це люди, які, наприклад, займалися коучингом особистісного розвитку там тривалий час, або люди, які продавали там, я не знаю, якісь креми, щоб зморщок не було на обличчі. А це дуже важлива аудиторія, бо жіноча аудиторія в Україні велика,
І вона впливова, вона створює, так би мовити, клімат. Клімат навколо мобілізації, наприклад, дуже простий приклад. І от ці люди, які все життя займалися тим, що там, ліж би мілий рядом, перепрошую, був, погода в домі, чи що там співає їхня співачка Доліна, зараз починають розповідати, що збивають, що не збивають, про що говорили в Давосі, про що не договорились, з ким треба миритися, з ким треба сваритися. Тобто ті речі, які лежать далеко за межами їхньої експертизи. Але розумієте, прийде Тетяна, скаже, що вона докторка наук, для якоїсь аудиторії, яка їй не довіряє, вони скажуть, іди собі із своїми науковими званнями і знаннями чого завгодно. Поверніть мені мою людину, якій я довіряю, яка мені класний крем проти зморщок впарила, а зараз вона мені розповідає, що треба миритися. І це момент, який ми теж на рівні Страткому десь упустили. Тобто це та аудиторія, яка була пропущена, а вона реально мільйонна. І я 1000 разів можу сказати тут, що не вірте цій людині, ця людина нічого не знає про те, як миритися чи сваритися, і 1000 разів можу сказати про те, що Росія не зупиниться на Донбасі, навіть якщо там, не дай Бог, би хтось додумався вивести українські війська і так далі, але це ні на кого не спрацює, тому що я не є людиною довіри. Там має працювати така сама людина, яка продавала крем, але тепер чи що там, перепрошую, але тепер говорить правильні наративи. Це величезний пласт аудиторії, який з одного боку ми втрачаємо. А з другого боку, ви говорили про от, власне, оце, що немає такого місця, де би все збігалося, де можна було би все об'єднати в одну точку. Дивіться, хоча в держуправлінні я за децентралізацію, але в керуванні інформаційним простором під час війни я за централізацію, як мінімум формування стратегій і їх реалізації, тому що залучання великої кількості людей до виконання завдань, якщо це на системному рівні, то досягати, ми вже розуміємо, що це ми отримуємо синергію і кращий результат. Саме тому я вважаю, що це необхідно. До речі, хотів ще один момент, щоб ви висвітлили трохи, ви зачепили цих інста-миротворців, а у нас же вистачає, до речі, і тих, хто в Тіктокі доволі активно просуває ці тези. Це, до речі, взагалі територія. Я не є споживачем Тіктоку, кажу відверто, але коли я заходжу для моніторингу, я трохи плавлюсь, там неможливо знаходитись. Це територія антиукраїнських наративів величезної кількості. Просто в таких кількостях нема не в Фейсбуці, не в Телеграмі, не в Інстаграмі, не в будь-яких інших, не в навіть в Твіттері, хоча дуже агресивна там аудиторія. Але ж це теж проблема. Саме тому я кажу, я за централізацію для того, щоб, об'єднавши зусилля, досягнути максимального результату. Бо якщо нам потрібен один наратив, і його просуває не виключно Тетяна Трощинська, або Борислав Береза, або, наприклад, Ігор Рейтерович, або ще хтось, а одночасно всі лідери суспільної думки, які можуть бути підключені, а це не важко зробити, бо ми пам'ятаємо, як це було в перші місяці повномасштабного вторгнення. Ми саме тоді так і працювали. То тоді геть інший результат. Зараз цього немає. Тому що, пане Бориславе, треба довіряти не тільки своїй бульбашці 5-10 менеджерам, а треба довіряти якійсь більшій кількості компетентних людей. Ми можемо з вами любити або не любити одного політика при владі, або любити зараз різних і хотіти, щоб наступним президентом ви хочете, щоб хтось став один, а я, щоб хтось інший. Але ж ми обоє хочемо, то це нормальна політична дискусія. Але ж ми обоє хочемо, щоб це було в державі Україна, а не в окупаційній області Російської Федерації, в кращому разі. А то ще і на випаленій землі, де взагалі нікого нема, крім тарганів. Тому це ж якісь елементарні речі. Зрештою це зрозуміло. Але знаєте, тут є дуже такий важливий момент, про те, про що ми говоримо. Якщо немає єдиного місця, звідки іде оцей наратив, який нас об'єднує, то тоді, в принципі, противник досягає мети, бо його мета в інформаційному полі – це ж не обов'язково нас переконати. Як нас з вами можна переконати в тому, що там Путін не чинить своїх злочинів? Ніяк. Але можна створити такий хаос, що наші голоси в ньому просто потонуть. Оце його завдання.
Оце їхнє завдання. Тобто це такий хаос, коли ти не знаєш, кому вірити, не знаєш, куди бігти, не знаєш, цей Береза продався, чи ця Трещинська продалась, а кому? А може це продалися якісь інші люди, а ці хороші. За нас з вами посварилися, побилися, немає консенсусу, а демократія, вона працює тільки коли можуть люди домовитися. І все. Ну, тобто, от в цьому досягається мета. Погоджуюсь з вами. До речі, є ще один пласт, який я трохи хочу зачепити, це різні маги, тарологи, я не знаю, астрологи. Я просто нещодавно потрапив на одне цікаве таке дослідження, дуже поверхневе, які робили для одної політичної сили, яка сидить на вулиці Банкової. І там аналітика використання, я зіткнувся з тим, що вони, з'ясовується, вже використовують. Я думав, що ще ні, з'ясувалося вже. І через них просувають потрібні наративи. З'ясувалася дуже цікава аудиторія, через яку легко просувати, дуже довірлива аудиторія. Я би сказав, яка сприймає суперечливі заяви. Я не хочу нікого ображати. Але я коли чую, як хтось там розклав карту мечів, ще щось, і побачив, що майбутній президент саме цей, або оця політсила, або якщо ми не погодимось, то буде все погано, або якщо жінка не очолить оцей орган, то... І це формування інформаційного простору. Вибачте, але тут ми підходимо тоді до одного питання. Наскільки коректно, бо це ІПСО, фактично це ІПСО, проводити ІПСО проти своїх громадян на своїй території. Те, що це роблять вороги, беззаперечно. Те, що це роблять наші спецслужби на території ворога з блогерами росіян, я підтримую. Але коли це відбувається в Україні, як до цього ставитись? А знаєте, абсурд якийсь, нагадує раду шаманів при Путіні. У нього ж там що, рада шаманів є, чи що? Вони ж десь там сидять, я так розумію, в адміністрації російського президента і шаманять. Я би хотіла, як би сказати вам, вірити, що це якийсь бред, але з іншого боку, якщо це сказали люди, яким ви довіряєте, то може... Ну от, ну дивіться, то тоді це виглядає, що всіх людей за ідіотів мати, тому що якась частина людей завжди буде вірити магам. Ну, вона скрізь буде вірити в Америці, в Британії, де завгодно. Ну, вони будуть вірити. Ну, і прийдемо ми з вами і скажемо, не вірте магам, і вони скажуть, що ми дурні. Навіть не будемо з цим змагатися. Але перетворювати своїх громадян на ворогів, яким треба впарити обов'язково щось, тому що вони ідіоти, не здатні зробити нормальний вибір свідомий, ну, мені здається, що так. Ну, це непристойна боротьба. На жаль, але знаєте, найцікавіше, я дізнався, що не завжди гроші вирішують проблеми. Наприклад, бронювання для якогось мага вирішує питання його лояльності. Ну, це може... Вибачте, що я сміюсь, але коли я зараз просто в цю тему занурююсь, мені стало дуже цікаво, там взагалі дуже неочікуваний для мене результат. Але давайте повернемося до наших базових питань. Дуже часто публічні особи намагаються виправдати свої помилки, факапи, ляпи за допомогою шаблонів і фактично в форматі «якщо ганьбитися, то до кінця». І все пояснюють методичками Кремля. Ну, наприклад, нещодавно ми бачили, мене хейтять, каже Тіна Кароль, ухилянти і там російські вороги. І навіть про це розганяється в телеграм-каналах. Зрозуміло, ми бачимо на яких телеграм-каналах, і ми розуміємо, що це розганяється не безкоштовно. В мене питання, ну навіщо це робиться, по-перше? По-друге, чому це відбувається? Останні кейси Кулеба, його наречена, Тіна Кароль, Фелікс Редька, їх заяви, це просто вони не розуміють, що відбувається, вони відірвались від реальності, чи це навмисний хайп і неоцінка того, що вони роблять. Бо ну, дуже часто заяви, які вони роблять, на жаль, ну, користі не несуть взагалі. Це троє різних людей і три різних кейси. Але вони об'єднані тим, що ми їх обговорюємо, ну дуже обговорюємо, принаймні в деяких бульбашках. Окей, Тіна Кароль. Наприклад, я хочу сказати, вибачте, Тіна Кароль в моїй бульбашці взагалі не з'являлася,
Але коли моніториш Телеграм і Інстаграм, там її величезна кількість. От. І оце я помітив. Кулеба так, Редька так. Обговорюється. Так. Ну і, звісно, обігрів вібраторами теж. Оце, до речі, я помітив, у всіх сегментах обговорювався. Оце зайшло в трец. Ну, це ж абсолютно нормально. Як можна без вібратори? Вони дійсно на першому місці. Тіна Кароль, мене, наприклад, особисто її пісня не зачепила, тому якщо когось з нашої аудиторії зачепила, я перепрошую, але в нас можуть бути на це різні точки зору. Розганяй, значить, спочатку ми кажемо про те, що нас хейтять. Зараз я повернусь до того, що нас хейтять. А потім приймаємо рішення нормально вибачитися, кого це образило, і все окей. Ну, тобто, метод вибачення, якщо щось не вийшло, він існує. І мені здається, що всяка публічна особа повинна про нього пам'ятати. Я розумію, що завтра я щось скажу не те, і мені доведеться вибачатися, і це теж буде нормально, тому що всі можуть помилитися. Але спочатку ж треба сказати про те, що тебе всі хейтять і ненавидять. Тепер про хейтять. Зараз повернусь до теми Дмитра Кулеби і його нареченої. Взагалі, цей метод, до речі, працює. Він нам з вами може там не подобатися, але якщо говорити чисто науково, ми поляризовані часто так емоційно, що знайдуться якісь люди, які прийдуть і вас підтримають, і скажуть, що так, вас захейтили погані люди, а тоді прийдуть інші захейтять, і воно несеться. Тому, це ж не Тіна Кароль почала, політики великою мірою вибори свої будували на поляризації своїх виборців. І не лише в Україні, правда? Просто знищуючи опонента в нуль. І коли потім стається війна, і тобі треба своєму опонентові потиснути руку і сказати, що давайте ми зараз об'єднаємося проти ворога, то ти ризикуєш втратити якусь частину аудиторії, виборців, тих, хто підтримує, яких ти роздраконив сам. І це зараз я не тільки про президента України. Це взагалі було, у нас багато хто використовував ботоферми, так? Тобто ти так роздраконив своїх виборців, що ці виборці не можуть тобі пробачити, що ти потискаєш руку іншій людині, яка не є ворогом України, проти якої там, наприклад, немає якихось справ за зраду державну, або, у нас інколи вони сфабриковані бувають. Тепер повертаючись, тому, це ж не Тіна Кароль придумала, але вибачення працює. Другий момент. Те, що стосується пари Дмитра Кулеби і його нареченої Світлани Павелецької. Вони тут для мене, як для такої людини, яка працює зі стратегічними комунікаціями, тут проблема в тому, що вони поводять себе як шоу-біз пара, а хочуть ставлення як до пари, пов'язаними з дипломатією. І це когнітивний дисонанс, це просто в голові не вкладається. Якщо ти ведеш спосіб життя шоу-біз пари, то тебе і обговорюють як шоу-біз пару. Вібратори, танці, що там ще. Якщо ти ведеш публічний імідж такий, як людина причетна до дипломатії, то тоді у тебе зовсім інші якісь рішення і слова. Але от що є в цій ситуації з вібраторами, нульовим пацієнтом, на жаль, мене теж воно обурило все, але нульовим пацієнтом витягання цієї теми був телеграм-канал Труха. І от у мене виникає питання. Якщо телеграм-канал Труха витягає тему листопадову у січні, то воно трохи щось не те. Поведінка в цій ситуації, я не знаю, весь час нити й говорити, що тебе хейтять, якщо ти так вибудовуєш імідж, то воно зачіпляє людей. Логічно. Хіба ні? Логічно, погоджуюсь. Знаєте, я знайомий особисто з Дмитром Кулебою. Давно ми працювали разом в ПАРЄ. Він був послом України, я був членом делегації. І дуже розумна людина. Так, більше того, я перепрошую, я інтерв'ю не один раз брала, просто теж знайома як журналістка, і хочу вам сказати, що, наприклад, його книжку «Війна за реальність» я рекомендую і буду рекомендувати. Вона по нашій темі, до речі. До речі, так як і «Нація овочі» пані Мороз. До речі, це базові книжки, які я раджу теж. Але мене здивувало, і саме тому я не розумію. Дмитро, який ввів перемовини в ПАРЄ, де треба танцювати на грані, і де він фактично я скажу відверто, там кожна помилка могла вартувати просто катастрофічних наслідків.
І зараз він от таке, ну я не можу зрозуміти. Модель поведінки не розумію. І я ще одне не розумію, чому він не прораховує гаразд, але чому вона? Вона якраз займалася стратегічними комунікаціями. Абсолютно, абсолютно. Можливо, слухайте, а можливо прораховують. Можливо, прораховують. Ми їх жаліємо, а вони цього хочуть. І от тут запитання, чи є хайп тим, що може мотивувати для впізнаності? Бо 100%. доволі часто ми думаємо, от я запитував одну людину, я кажу, дивись, от ти вважаєш, що після цього Кулебу стали більше знати чи менше? А він мені каже, питання ж в якості впізнаності. Я говорю, ні. Через 2-3 роки про ці вібратори всі забудуть. А от в Кулеба залишиться на підкорці. І це працює, це справді працює. Більше того, в інформаційному просторі є величезна кількість правил. Наприклад, 2 правила, які просто незмінні. Якщо ти щось зробив, але про це не розповів, цього не існує в суспільному сприйнятті. Але якщо ти повідомив, що ти це зробив або пообіцяв, 3000 ракет до кінця року, все, це є. А цього може і не бути. Так і тут. Тут може бути геть інша ситуація. Тут може бути пропозиція якогось інформаційного вибуху для того, щоб привернути увагу. Просто не всі розуміють. І, до речі, коли ви сказали, що вас не зачепила Тіна Кароль, і мене теж не зачепила. Може, тому що це не мій, може, не знаю, там, не моя бульбашка, може ще щось. Ми не цільова, схоже. Ми не цільова, так. Я погоджуюсь. Але є ще один момент. Фелікс Редька, ну теж не дурень, відверто. І його фраза, до речі, я бачив не тільки в нього це. І фраза про те, що знесли пам'ятник Булгакову, і тепер, але сидимо без світла, без всього іншого. Навіщо? Провокація для впізнаності, чи це нервовий зрив? Я психолога запитую. Я запитую для того, щоб зрозуміти. Бо якраз він, як комік, як провокатор, а він дуже вміло це робить, він якраз розуміє наслідки. Знаєте, ну я допускаю брак історичних знань. У всіх нас вони можуть бути. Тому що занадто багато подібних факапів на одну і ту саму тему. І вся вона пов'язана із російською літературою і російською історією. Може, щось там десь трошечки бракує, треба підчитати. З іншого боку, як провокація спрацювало, я абсолютно погоджуюся. Провокація погана з моєї точки зору, тому що це тупо російський наратив, прям тупо російський наратив. І знаєте, мені здається, що коли ти виходиш на якусь велику трошки більшу аудиторію, то ти йдеш далі дуже по тонкому льоду. Принаймні я себе так завжди сприймаю. Тому що кожне твоє слово, воно в першу чергу про відповідальність, а не про хайп. Але це, може, ми так думаємо, а інші люди думають інакше. Тому що ти сьогодні цим людям кажеш оце у якийсь такий невдалий момент, що вони приймуть таке дебільне, перепрошую, рішення про своє майбутнє життя, що потім, от все. Тому відповідальність будь-якої публічної людини, і особливо, якщо вона тяжіє там, до блогерства, до політики, не лише до шоу-бізу, вона все-таки має значення. Це може для мене. Може. Але, знаєте, до речі, про Булгакова я можу сказати, я один з тих людей, які вважає, що ми не повинні Росії віддавати взагалі нічого, що має відношення хоч якось до України. Це моє ставлення, але я спокійно ставлюся до іншої думки. І я привожу на захист своїх позицій аргументи, висновки літературознавців, історичну аналогію. Я, наприклад, вважаю, що ми повинні казати, що Агнон – це наш український письменник, бо він народився в Бучачі, бо його маленькі оповідання – це якраз те, з чого він базувався і за що потім отримав Нобелівську премію. Так, він національна гордість Ізраїля, але почекайте, де він все побачив? Ці містечкових євреїв, де він побачив це життя? Це саме в Бучачі було. Я вважаю, та саме дискусія про Гоголя, про його українську частину і імперську частину. Тобто це ж... Ні, я розумію все це, але я ще раз говорю, я за те, щоб ми нічого не віддавали. До речі, Булгакова теж. Я так само відділяю політичну і творчу позицію,
Кнута Гамсуна, якого я дуже люблю і вважаю одного з найкращих письменників, но який був прихильником нацизму. І це факт, до речі. І Вагнер мені теж подобається, і не тільки «Польот Валькірій». Але питання ж в іншому. Питання, що треба ж якось аргументувати свої позиції. А у нас сьогодні популярно, хто громче волає, той і правий. І це проблема. Розумієте, тобто, так, це проблема, але це така трошки боротьба з вітряками, тому що ми дуже довго займалися чим там, розвінчували фейки і говорили, що неправда, не було такого, ніхто не розпинав хлопчика і так далі. А потім воно не спрацювало, тому що вже подальший розвиток і досліджень, в тому числі, показав, що ми живемо в тій картині світу, яка у нас фактично сформувалася. І нам дуже дискомфортно виходити з тієї картини світу, яка у нас сформувалася, і ми не хочемо знати факт. Ми не хочемо знати правду про розп'ятих хлопчиків. Ми хочемо вірити у те, що ми віримо. Тобто воно працює трошки не так, і з цим надзвичайно складно, і технології все це мультиплікували, збільшили та помножили у величезній прогресії, напевно, але базове тут це освіта, така загальні гуманітарні знання, ступінь довіри до людей, не тільки до влади. Наскільки ти можеш готовий почути цю точку зору і послухати чужі аргументи. І, напевно, рівень свободи мислення. От оці штуки, вони мають значення, а не спростування конкретного факту, було це чи не було. Але починати з садочка треба, з садочка. Ну так, це як Януш Корчак, який казав, не виховуйте дітей, виховуйте себе, вони будуть схожі на вас. Отож, так почати повинні дорослі. Знаєте, в мене є таких багато прикладів. Був такий період, коли я проводила тренінги з тим, як працювати з інформаційному просторі для різноманітних професій, не пов'язаних із журналісткою. Там були вчителі, бібліотекарі і так далі. Ну, тобто всякі різні люди. І колись у мене був тренінг для вчителів, там було щось 38 чи що людей. Я поставила запитання, скажіть, будь ласка, хто із вас недавно робив оцей тест, яка ти вулиця, чи яка ти станція метро? Пам'ятаєте, була така мода років 6 тому? Так. З 38 піднялося 36 рук. І я кажу, а ви завтра підете в школу до учнів? Це ж збір інформації, банальний збір інформації насамперед. Так. Але знаєте, я хочу сказати, що все ж таки працює, ви погоджуюсь з вами, довіра до людей. Нещодавно у мене було спілкування з людиною, яка якраз до мене прийшла з претензією, чому ви захищаєте Булгакова? Я не Булгакова захищаю. Я хочу забрати у Росії все, що може мати відношення до нас. Ну, Україну він не бачив і не любив, будемо чесними. Я поясню, я дивлюся, і вам ті ж самі аргументи приведу. Дивіться, Ігор Сікорський. Величезна позначка. Ну, людина, яка змінила повітряні перельоти. Це людина, яка винайшла вертольот. Людина, яка була українофобом, прихильником Російської імперії, очільником монархічного там якоїсь організації, я навіть не пам'ятаю, як вона називається, але при цьому КПІ називається імені Сікорського, а аеропорт Жуляни теж так. Чому? Ну, і Чайковського ми можемо в цю ж лінійку поставити, і ці всі дискусії. Забирати в них треба все. І Крим, і все інше. Взагалі, російська культура... Але питання інтерпретації, питання, як ми це пояснюємо. Погоджуюсь. Так я тому і кажу, як ми пояснюємо цей період. Саме тому я і кажу. І я людині пояснював, вона послухала аргументи, погодилась, повернулась через деякий час. А от той, я говорю, супер. І я погоджуюсь, що той каже все правильно. Так, але ж ви, я говорю, ні, ви не зрозуміли. В мене є своя позиція. Я вважаю, що інша людина має на свою точку зору. Більше того, я вважаю, що вам потрібно обрати те, що вам підходить. В те, що ви хочете вірити, те, що вам емоційно підходить, світоглядно підходить, ще якось. Тому що не можна всіх заганяти під одно лекало. Таке є в Росії, таке є в Білорусі. Бо коли у людей різні думки, то тут може щось народитися. А коли всі ходять як піонери строєм, схоже, нічого не буде. До речі, друзі, а напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи погоджуєтеся з такою позицією, чи не погодитесь. І не забудьте ще підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Це все важливо. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні.
Пане Тетяно, скажіть мені, будь ласка, суспільство сьогодні психологічно хворе чи ні? Багато ж хто з тих, хто дійсно приходить не тільки з війни, а зі стресу. Приходить зі стресу, повертається до нас зі стресу, не готовий це визнати. Я коли повернувся з війни, я кажу відверто, я лікувався, бо я вважав, я це бачив, що мій психологічний стан потребує втручання професіоналів, треба це робити. Але де знайти достатню кількість дорослих, які б запропонували рішення, і чи не прийшов час, коли варто готувати психологів десятками тисяч? Я не помилився в кількості, враховуючи існуючі психологічні проблеми в суспільстві та проблеми, які чекають нас після початку процесу демобілізації військовослужбовців ЗСУ. Це насправді теж складне питання. Я, до речі, теж не психологиня за освітою. Я просто психоедукацією, як журналістка, займаюся роками. Тому я дуже багато працюю з цими темами. Як вам сказати, з одного боку, я дуже проти того, щоб ми самі собі встановлювали діагнози. І знаєте, з чим я стикнулася? Я стикнулася з тим, що люди будь-які свої проблеми навіть свого власного хамства і небажання якось зрозуміти чужий досвід називають попаяністю. От я чесно кажу, я не попаяна. Зі мною все окей. Абсолютно не попаяна. Може зараз, до речі, якщо нас дивляться психологи, напишіть, може ви бачите мою попаяність, і тоді ми отримаємо більш такий правильний, експертний до цієї теми підхід. Є такий висновок, що нема абсолютно здорових людей, є недообслідувані. Є там нормальні невротики чи психотики, які весь час там чимось тривожаться, але це не означає, що це заважає їхньому щоденному життю. Або вони там скидають усю свою агресію, або невміння впоратися із якимись там своїми емоціями, з якими ще інколи можна навіть впоратися. Буває, коли не можна. Це друге питання. Скидають там на інших людей. Тому я проти всезагальних встановлень діагнозів, тому що мені здається, що у нас інколи трапляється та ресурсність, яку ми навіть в собі не відчитуємо, а вона є. З іншого боку, це не лише питання психологів, а це взагалі, знаєте, доки українське суспільство у більшості своєї, бо знову ж ми всі не ідеальні, у більшості своїй не зрозуміє, що компетентність нас врятує, крім там любові до України, жертовності, що там, стояти до останнього, треба ще вірити в те, що компетентність має значення. Не та людина, яка тобі подобається, а та людина, яка щось знає, щось може, і навіть вона тобі може не подобається, але класне рішення пропонує, бо в неї просто є мозок або знання. Оце дуже важлива, мені здається, дуже важлива штука. Те, що стосується психологів, так, їх треба більше, але нам треба, напевно, зараз пройти буде той період, коли частина людей, які йдуть вчитися на психологів, це мені мої подруги і колеги, психологи, психологині говорять, ідуть вчитися на психологів для того, щоб пофіксити свої власні проблеми. Потім уже ти виходиш на якийсь інший рівень. Насправді це дуже потрібна професія, дуже потрібні, знаєте, люди. Тут є така складна річ. Зараз усі хочуть дуже швидких рецептів, якихось практик, десь там подихати в куточку і тобі допоможе, або якихось 3 вправи зробити, знайти 4 червоних предмети у кімнаті і тобі там допоможе. Але це все ж такі швидкі штуки, які допомагають впоратися з якимись, напевно, кризовими станами тут і зараз. А у нас така кількість втрат, причому втрат від рідного міста до множинних втрат близьких людей. Така кількість якихось пережиттів, які потребують тривалих рефлексій, екзистенційних підходів, якихось ціннісних підходів, якихось розмов, які можуть дати опори, які можуть дати розуміння сенсу. І це все дуже складно. Це не в пакетик подихати. І от це є величезна проблема. Я думаю, що ми будемо потребувати якихось інструментів, де ми могли б говорити, де ми могли б ділитися цим досвідом і інший досвід приймати. Оці речі потрібні. Зараз ми перебуваємо на етапі, знаєш, допоможи собі сама. Випий водички, щось там, знайди 4 червоних предмети, і полікуй панічну атаку. По собі можу сказати, як людина, яка багато років живе з панічними атаками, від цього не вмирають, і це не те,
чим повинні ми опікуватися, наприклад, на рівні системних підходів держави. Дякую за відповідь. І, до речі, хочу сказати, знаєте, ну, відверто не ловив панічку, але бачив, як люди ловлять, і можу сказати, що що треба впоратися, треба вміти впоратися. Все остальне. До речі, знаєте, хочу, щоб наші зараз глядачі написали, а вам знайома панічка взагалі? І чи знаєте ви, як з нею впоратись? Чи вмієте ви це робити? Якщо ні, то чому досі не проконсультувалися або Абсолютно. Або не поцікавились на якихось профільних сайтах. До речі, тільки не на сайтах там одна кума, а інший казала. На більш-менш професійних. Абсолютно правильно. Да. Пане Тетяно, скажіть мені, будь ласка, є відома цитата: головне не їсти одне одного. Вона належить блаженнішому Любомиру Гузару і фактично є глибоким духовним закликом, що означає, під час посту, замість того, щоб сваритися, обмовляти чи робити прикрощі іншим, слід зосередитися на духовному зростанні, любові до ближнього, дотримання християнських чеснот, тобто відмовитись від поїдання одного іншого і фактично не лайно один на одного лити і не сваритися, а навпаки, підтримувати і допомагати. Мені пощастило, я спілкувався декілька разів з блаженнішим Любомиром, неймовірно розумна людина і дуже світла. Мені взагалі здається, що цей його заклик не їсти один одного повинен стати національною ідеєю. Це важливо для нас, якщо ми хочемо подолати оцей внутрішній розбрат і любов до свар. Але зараз може і не пост, але хіба ця фраза втратила свою актуальність? Чому люди забули про терпімість, про повагу, а агресія стала домінантою? І яку роль в цьому грають соціальні мережі? Класне насправді питання стосовно блаженнішого Любомира Гузара. Я цю фразу теж дуже люблю. Я вважаю, що вона може бути гаслом і так далі. Хоча, знову ж таки, рекомендую читати Марину Стародубську і її книжку «Як зрозуміти українців», де вона доводить, це дуже класна крос-культурна дослідниця з унікальною спеціальністю, в Україні таких небагато, мабуть, одна, чесно кажучи, Марина Стародубська, ще раз так кажу, де вона пояснює, що ми доходимо згоди через срачі. Тобто нам спочатку треба довести себе до такого стану, але не всім. Тому якщо є люди, які відчувають, що їм це не окей. От я така людина, я, наприклад, не обожнюю, не купаюся в цих речах. І тут така простесенька історія, просто спитайте себе, навіщо ви маєте справу з тими людьми, які доводять вас до сказу? Можна ж від цього відмовитися. Ми ж в реальному житті намагаємося відмовлятися від спілкування з людьми, які доводять нас до сказу, а в соцмережах ні. Соцмережі викривлюють реальність, це факт. Так побудований алгоритм, але мені здається, пане Бориславе, що ваша аудиторія це знає, тому я не буду до цього повертатися. Це описано в літературі, є ціла купа навчальних відео, де можна це подивитися і дізнатися, що алгоритм побудований в такий спосіб, оця нескінченна стрічка, яка викидає нам лише ті теми або ті ключові слова, які ми вже дивилися, яка справляє враження, що усі обговорюють цю тему. Насправді ні. Я живу в Київській області, неподалік під Києвом, в селі. І я маршрутка моя, це моє найкраще дослідницьке середовище. Ти коли заходиш у маршрутку, ти розумієш, що всі, хто не сидів з тобою в Фейсбуці, турбуються зовсім іншими проблемами, реально іншими проблемами. Тому так, не їсти одне одного, це класне гасло, не обмежувати спілкування з людьми, які доводять до сказу. Вам легше після сказу? Мені ні. І намагатися довіряти тим, хто щось знає, хто може допомогти, підказати, підтримати, інтелектуально чи емоційно, немає значення. І, не знаю, завжди вибирати людей, які не просто подобаються, а за якимось там, я не знаю, а можуть довести чим саме конкретно, вони вам подобаються. Що вони в житті досягли? Оце, мені здається, такий дуже важливий момент. Знаєте, у нас була розмова з Олегом Бакальчуком, з яким я товаришую багато років. Він якраз сказав, що ми просто дуже молоде суспільство, яке не поспішає дорослішати.
От і Та, все. ми підлітки. Мені здається, що ми в такому вимірі загальносуспільному інколи проявляємо себе як люди, ну було раніше 12 років, але зараз вже десь до 15 дотягаємося. Пані Діана, я дякую вам за ваші відповіді, я дякую за поради і дякую за, знаєте, таку позитивну ноту в ваших відповідях. Це потрібно людям. Це того, чого не вистачає. До речі, всім раджу підписатися на Фейсбук-сторінку пані Тетяни. Будете отримувати масу задоволень. Не тільки від сенсів, а й від форми. Це теж багато чого варте. Дякую, у мене там собаки. Я там інколи пишу про собак, а не тільки про стратегічні комунікації. Тому Але там дуже кайфово. Ну, ви пишете дуже кайфово. Чесно кажу, от мені подобається. дякую. Дякую. Вам хочу подякувати за те, що знайшли час, відповіли на запитання і тримаємося, все буде Україна. Тримаємося, дякую. Друзі, дякую, що ви дивилися цей ефір. Дякую, що ви підписалися на канал, не забули поставити вподобайку, поширили і прокоментували. Але найголовніше, як завжди, підтримуйте ЗСУ. Тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Тільки ЗСУ є гарантією того, що Україна буде існувати. Не буде ЗСУ, не буде ні майбутнього, ні України. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і от тоді, справді, все буде Україна. Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, і не забувайте підтримувати ЗСУ.